Український локдаун так сильно відрізняється від європейського, бо це взагалі не локдаун. Так нам пояснив профільний міністр Максим Степанов. Каже, оскільки нинішні заборони діють вибірково, то їх коректніше називати суворим карантином. А ще розповів, навіщо їх взагалі запровадили. Перше, ми хочемо не допустити зростання кількості хворих на ковід, яке в нас прогнозовано, може почати відбуватися після новорічних свят. Для нас дуже важливо, щоб ми не допустили також ризикового зростання по грипу, тому що це буде додатково серйозне навантаження на медичну систему. Очікуємо наприкінці, після виходу з цього карантину, отримати ще зниження тої кількості хворих, які ми маємо на сьогоднішній день, щоб потім ми вже не вдавалися до жорсткого карантину, до закінчення, скажімо так, епідсезону, до квітня-травня місяця.